Якщо ви збираєтесь завести собі морський акваріум із двома рибками-клоунами, вам знадобиться ємність мінімум у 60 літрів. Для одної рибки це 30 літрів. Цього достатньо для того, щоб посадити одного клоуна. Можна садити його без актіні, можна садити з актіні, якщо риба вже приучена до цього. Якщо рибки конфліктують між собою, це означає тільки одне – їм замало місця. І вони просто захищають своє укриття. Аби вирішити цю проблему, достатньо збільшити об'єм акваріуму. Якщо ж ми хочемо посадити пару клоунів, то тоді ізначально треба вибрати акваріум длиною мінімум 60 см, а то есть це має бути 60 літрів і більше. Желательно, щоб це була пара, яка виросла в місті. Если она уже садится на актинию, это вообще замечательно. Вы сможете поставить актинию, они вместе будут держаться возле нее. Помните важный момент. Самочка клоунов, то есть амфиприонов, всегда больше в размере, чем самец. Иногда даже в два раза. Поэтому они должны нормально сочетаться. Важливим для морського акваріуму є температура, адже тут живуть не лише рибки, а й корали, для яких порушення температурного режиму може бути смертельним. Температура содержання – важливий момент. От 23 до 26, не вище 26, тому що 26 – це верхній приділ для коралових акваріумів, тоді корали починають просто погибати від високих температур. Годувати амфіпріонів достатньо легко. Ці рибки беруть корм як у товщі води, так і з глибини біля дну. З кормленнями проблем взагалі ніяких не возникне. Зараз достатньо многообразия сухих кормов, именно полнокомпонентных, то есть где более 40 ингредиентов, для того, чтобы кормить морских рыбок. Амфиприон берет как с поверхности отлично корм, так и придонный. Берет заморозку, то есть замороженную артемию. Но тут важный момент. Стоит выбрать баланс. То есть заморозка это все-таки является эконом-классом. Не всегда заморозка будет передавать все микро-макроэлементы, которые необходимы для рыбы. Що ж, маленька компанія сподівається, що тепер ви трішки більше знаєте про амфіпріонів, тобто про риб-клоунів. А ми, в свою чергу, обіцяємо незабаром познайомити вас із тонкощами утримування морського акваріуму. Адже це не так складно, як здається на перший погляд.